Як за 16 євро перелетіти з Африки до Франції? Я у Провансі. На шару оселитися в Марселі? Подивіться, яке в мене ліжко величезне. І на півдня наїстися лише одним сендвичем. Він як моя голова. Це Європа за копійки в абзаці. Звідси Марсель як на долоні. Так, людина на візку намагається проїхатися в тролейбусі. Немає? А ось так у метрополітені. Я сюди не ризикую ні в якому випадку їхати. Наскільки Київ пристосований для пересування на візку? Найбільша київська товкучка доброчинний Кураж Базар цього року мав на меті зібрати гроші на 2 дитячих інклюзивних табори, щоб дітки, які, скажімо, погано чують, бачать, мають епілепсію чи змушені пересуватися на візку, не залишалися осторонь від своїх однолітків. Оля Шилкіна не могла пропустити такої події. І просто зараз вона з'ясує, як столиця пристосована для пересування людей на візках і скільки зіркам удалося зібрати грошей на Кураж Базарі. Ця сукня українських дизайнерів, вона коштує 800 гривень. Один раз вдягалась. Платя одеситки, дівчата, 1000 гривень. Джамала в якості продавчині власними руками розпродує свій гардероб. Ух ти, вона крута. Просто в ідеальному стані. Угу. Ну, видно всі лейби. Ми рекламуємо ці нові сукні, вони коштують 2000 гривень. Навіть якщо б це Валентина було, наприклад... коштує, наприклад, 800-700 доларів. І ти бачиш, що це віджамали. А поруч бачу ще одну зірку. Святочка, доброго дня. Здравствуйте. Ну розкажіть, що ви сьогодні тут продаєте? А, на самом деле, це одежда наших зірок на сцені була. Я а, тобто не ваші тільки? Не тільки моя. Моя – це от ці от совершенно сумасшедші штани. Це мої любові штани. Це штани, точно? Це штани. Невже зірки в такій скруті, що останні штанці з себе стягли і продають? Покупаєте штанці від Світлани Вольнової. Що ви не дозволяєте мені? Ви бачите, Світа, у вас такі параметри, що дівчатка дійсно низенькі, такі тостенькі. Що таке? Не дозволяють фігури. Так, це так, інтересно. Я тільки почала торгувати, зараз я буду хватати людей просто. І хто захоче зі мною сфотографуватися, звісно, тільки зайде. Виходжу на двір, а там... Долучився до акції Іваня Дор. Это благотворительный Кураж Базар, и его основная суть и разница, отличие от других Кураж Базаров, что всю прибыль абсолютно с проекта мы отдаем на благотворительность. В этот раз мы планируем собрать больше 500 тысяч гривен на финансирование инклюзивных лагерей детских. И гроши на неї. На инклюзивність. Це коли люди та діти з інвалідністю максимально соціалізовані. У нас навіть таке гасло нашого, ну, те, що сьогодні проходить, це дитинство немає інвалідності. Ну, всі діти мають рівні права, незалежно від того, бачить, він чує, не чує, розуміє, не розуміє. І так само класно, він там зараз пішов, там потусив з тими. Дуже рідко бачимо дітей, молодь з інвалідністю десь. Ви ж не дуже часто бачите на дитячих майданчиках, там, в кафе, в ресторанах, в кінотеатрах. Це не те, що ми їх немає, а це тому, що вони просто не виходять. А коли люди бачать, не завжди якась нормальна, адекватна реакція. В нас, ну, дуже багато прикладів може навести, ну, що стосується нас. Наприклад, інколи Матвій там може закричати, інколи йде, може, ну, там, йому треба полежати, наприклад. І, ну, багато різних. Я вирішила перевірити, наскільки адаптована інфраструктура хоча б столиці для людей в візках. Допомогти мені зголосилася знана борчиня за права людей із інвалідністю і телеведуча Уляна Пчолкіна. Я пропоную тобі протестувати і самим дістатися саме на метро Чернігівська. Доведеться використати не один вид транспорту. Отже, прямуємо одразу на автобусну зупинку. Чекали недовго. Наш автобус приїхав, ну зараз подивимося, чи хтось допоможе Ульяні. Автобус оснащений пандусом. І за інструкцією водіїв, саме вони повинні вставати і відкривати його за потреби. От і двері вже зачиняються, а Уляну наче не помічають. Так, ну ніхто не звертає уваги, йду до водія я. Вибачте, будь ласка, а там у нас дівчинка на колясці, а ви зможете допомогти? Здається, жінка-водій, м'яко кажучи, здивована моїм проханням. Я буду напідняти чи як? Ну я не знаю. Пандуси є, а відкинути нікому? Це пандус.
немає, да? Не вигадається ніхто? То це тільки не показує. А у вас тут перший раз такий, да, так і трапляється? Ну, більше ніхто не їздять люди на візках? Ми приїжджаємо до Бровки, вони до цього заїжджають. Хлопець в салоні автобуса теж пропонував Уляні допомогти, але ми вирішили дати ще один шанс пастранцу. А от і наступний автобус. Ви відкинете нам пандус? Звикли, що люди вдома сидять всі. Я була в Ізраїлі, де, блін, ті бабушки в будь-якому стані їздять. А цей водій без зайвих слів виходить з кабіни і відкидає пандус за 3 секунди. Дякуємо. А часто просять у вас? Ну, не часто. Водій знає, тобто він уже одразу ковернув. І от ми вже їдемо. Ульян, я вітаю нас. З другої спроби нам вдалося дістатися до автобусу. А тепер ще ж вихід. Але водій про нас не забув. Дуже вам дякую. Гарного вам дня. Вийшли з автобуса і вирішили попити кави. Заходимо в першу ліпшу кафешку. На ганку невеличкі, але сходи. Заходити не поспішаємо. Чекаємо, чи звернуть на нас увагу. Відреагували буквально за 2 хвилини. Хлопці заносять Уляну всередину. Дісталися таке кафе, да, не без сторонньої помочі, але все одно. Багато закладів не є доступними архітектурно, але є доступно по-людськи. Вони завжди допомагають, і без проблем розміщують. Але все одно, так? От коли, ну, це ж, в принципі, там літній майданчик. Літній майданчик, який прибудовувався з дерева. Його зробити доступно – це просто 2 пальці. Обслужили нас дуже чемно і привітно, але залишився ще один аспект, який ми вирішили перевірити. Нам ще треба до вбиральні. Вас є? Кажіть, будь ласка. Так, будь ласка, треба. Можна, так. Дякую. Але... Я сюди не приїду просто-напросто, тому, мабуть, підемо шукати кращої долі. І після цього працівники провели нас на вулицю. Ви не власник часом? Дякую. Ні. Я адміністратор. Ясно. Вам би зробити тут хороший вход просто було б для всіх. І вбиральня трошки нам не підійшла. І чуть-чуть шире двір в туалет. І було б взагалі ідеальне місце. Я скажу, послухайте для мене, це буде просто хороше. Відновивши сили, рушаємо далі. Попереду випробування метрополітеном. Спробуємо спочатку дійти до підземки, а потім туди спуститися. Прямуємо ближче до станції. Ось тут мав би бути просто зроблений логічний з'їзд. Тут я заїду без перешкод тільки тому, що вона просто уходить в нуль за рахунок того, що піднімається далі тротуар. Це просто пощастило, а спеціалізованого заїзду для візка немає. Чи ризикне Уляна спуститися пандусом до підземки? І чому? Працівники, побачивши дівчину, влаштували справжній консиліум. Дивіться вже за кілька хвилин. Так, людина на візку намагається проїхатися в тролейбусі. Це пандус. Немає? А ось так у метрополітені. Я сюди не ризикую ні в якому випадку їхати. Наскільки Київ пристосований для пересування на візку? Як дешево переїхати з Марселя до Ніци? Подорож на цьому автобусі – це наче окрема екскурсія Провансу. За копійки відпочити на Лазуровому узбережжі. Пляж тут безкоштовний. Скуштувати найнезвичнішого в житті морозива. Морозиво з помідорами. І побувати біля стін казина. Навіть з грошима у джинсах вас туди не пустять. Це Європа за копійки в абзаці. Тут, напевно, навіть не мільйони запарковані, а мільярди. Оля Шилкіна і далі перевіряє, чи пристосований Київ для людей на візках. Нашій героїні Уляні з другої спроби все ж таки вдалося проїхатися в автобусі. І навіть пообідати у кав'ярні. А от до туалету закладу її візок просто не вліз. Тепер на черзі перевірка метрополітену. Чи може людина на візку спуститися в метро без сторонньої допомоги? Ми вирішили дати ще один шанс пастранцу. А от і наступний автобус. Ви відкинете нам пандус? Звикли, що люди вдома сидять всі. Я була в Ізраїлі, де, блін, ті бабушки в будь-якому стані їздять. А цей водій без зайвих слів виходить з кабіни і відкидає пандус за 3 секунди. Дякуємо. А часто просять у вас? Водій знає, тобто він уже одразу ковернув. І от ми вже їдемо. Ульян, я вітаю нас. З другої спроби нам вдалося дістатися до автобусу. А тепер ще ж вихід, але водій про нас не забув. Дуже вам дякую, гарного вам дня. Вийшли з автобуса і вирішили попити кави.
Заходимо в першу ліпшу кафешку. На ганку невеличкі, але сходи. Заходити не поспішаємо. Чекаємо, чи звернуть на нас увагу. Відреагували буквально за 2 хвилини. Хлопці заносять Уляну всередину. Дісталися таке кафе, да, не без сторонньої помочі, але все одно. Багато закладів не є доступними архітектурно, але є доступно по-людськи. Вони завжди допомагають і без проблем розміщують. Але все одно, так? Коли, ну, це ж, в принципі, там літній майданчик. Літній майданчик, який прибудовувався з дерева. Його зробити доступно, це просто 2 пальці. Обслужили нас дуже чемно і привітно. Але залишився ще один аспект, який ми вирішили перевірити. Нам ще треба до вбиральні. У вас є? Скажіть, будь ласка. Так, будь ласка, треба. Можна, так? Дякую. Але... Я сюди не проїду просто-напросто, тому... Мабуть, йдемо шукати кращої долі. І після цього працівники провели нас на вулицю. Ви не власник часом? Дякую. Ні. Я адміністратор. Ясно. Вам би зробити тут хороший вход, просто було б для всіх. І вбиральня трошки нам не підійшла. І чуть-чуть шире двір в туалет. І було б взагалі ідеальне місце. Я скажу, послухай для мене, це лучше, ніж просто хвост. Відновивши сили, рушаємо далі. Попереду випробування метрополітеном. Спробуємо спочатку дійти до підземки, а потім туди спуститися. Прямуємо ближче до станції. Ось тут мав би бути просто зроблений логічний з'їзд. Тут я заїду без перешкод тільки тому, що вона просто уходить в нуль за рахунок того, що піднімається далі тротуар. Це просто пощастило, а спеціалізованого заїзду для візка немає. Просто зробити нормальний з'їзд тут такий широкий, тому що ну, не кожен так може запригнути, як я. А далі у нас легендарні з'їзди, які вважають пандусами. Ми називаємо їх пам'ятниками архітектури, тому що ну я сюди не ризикую ні в якому випадку їхати. Це просто можна там, я не знаю, так от якимсь клубком донизу ну, поїхати. Ну, то такий кут, він неможливий. Кут майже 45 градусів. Самостійно спуститися Уляна не може, тож даємося до експерименту. Зараз я Уляну залишу і подивимося, хто перший до тебе звернеться і запропонує допомогти. Так, добре. Відходжу від Уляни на декілька метрів і спостерігаю. Дівчина сама стоїть декілька хвилин. Підійшли жінки, але спустити її не наважилися. Аж раптом... Допоможете вниз з'їхати? Не пройшло ще й 10 хвилин, перші хлопці допомагають Уляні. Хлопці без зайвих питань одразу підіймають дівчину і спускають її до входу в метрополітен. Вони спропонували мені постійно мене нести. Просто зняти з візка і нести. Ні, просто взяти в руки, як потепене. Я розумію, що але в мене вага маленька і нести мене не так складно. Але це більш безпечний спосіб спуску, коли ми можемо стати на будь-якій сходинці, відпочити. Дуже міцні хлопці, тому я їм дуже дякую. І тут не дуже страшно. Спускаємося далі. Дверима досить складно. І тут теж допомагає хлопець, який притримав двері. Але на станції знову сходи. Тут небагато сходів і є поруч, тому я можу спуститись тут сама хочу. Ого, Ульяна, ну це просто майстерність. Ну ти крута просто. Ну ти скажи, це ж не кожна людина може ні, так. Ні, далеко не кожна, і тому на це рівнятися владі точно не треба. І скільки ти навчалася, от, щоб так спуститися просто? Не один рік. Пандус, який поруч із цими сходами для з'їзду, хоч з допомогою, хоч без неї, незручний. Ця штука дуже під високим кутом. Тобто навіть маючи гарну техніку їзди і спуститися обличчям вперед мені самостійно, гіпотетично, я могла б спробувати, але воно слизьке. Тут плитка, яка ну, вона дуже скользька, і я можу просто впасти і розбити собі голову об сходи. Тобто я ні в якому разі не їду по таким спускам, тому що вони є небезпечні. В метро ми потрапили, але без сторонньої допомоги і вправності Уляни цього б зробити не змогли. Проте робітники метрополітену Уляну помічають одразу. На яку вам станцію їхати? Значить, вам на резервному чи на такому, як ви є? Ви а що значить на резервному? Дівчина мені не допоможе. Ну, зараз я буду визивати і будемо на резервному. Звичайно, так. І що то за процедура на нас чекає, я й уявити не могла. А що значить на резервному? Тут починається ціла процесія. Робітниця метрополітену дзвонить по телефону і повідомляє, у неї на станції є людина з інвалідністю. Коли ти вирушаєш і тебе на дорозі буде метрополітен, треба розраховувати ще хвилин 20.
Можна дуже довго чекати, поки до тебе прийдуть. Вони можуть бути на обідній перерві. А вони питають, куди ми слідуємо. Це, щоб для того, щоб нас там зустріли. Так. Поки розмовляємо, нас мовчки оточують жіночки-робітниці. Вони будуть допомагати спускатися до потягів. Часто ви так допомагаєте нам? Ви всі, так, всі. Я маю на увазі, як часто в день. У вас часто люди на колясках? Сьогодні тут 6 було. А після тих можуть бути 12. Спеціально для Уляни супроводжуючого вмикають ескалатор, який не працює в основний час. І про те, що він починає рух, повідомляють на всю станцію. Після цього всі пасажири на станції метра вже знають, що людина на візку спускається до потягів. А щоб безпосередньо спустити візок з дівчиною, зібрали цілий консиліум. Долучився навіть поліцейський. Він підтримував візок під час руху. Тримаються за поруч. Красива така дівчинка. Допомога є, але про те, що Уляна може без сторонньої підтримки скористатися метрополітеном, поки годі й мріяти. Робітники метрополітену всіх людей на візках знають чи не особисто. Я вас перевірила. Я з великим досвідом. Ні, я була тут. Може, не на нашій зміні? Можливо. А що, ви усіх обличчя знаєте? Звісно. Та запам'ятовують, нас запам'ятовують, серйозно. На каде містечко мене всі зустрічають. І от рушили. Їдемо як з почесним караулом. Увесь метрополітен знає, що ми з Ульяною їдемо на Кураж-базар. Щоб потрапити на необхідну станцію, нам треба ще перейти на іншу гілку метро. І тут квест продовжується. Тільки за раму можна. Як на мене, таке спілкування дуже складне. Підіймають Уляну постійно чужі люди. Сходи, ескалатор. І перш ніж ми заходимо до вагону, нас спочатку питають, куди ми їдемо? А ви там когось попередите, да, щоб нас там зустрічали? Панельний зв'язок, диспетчер зв'язку. І от ми вже в вагоні. Звичайно, що така увага персоналу і пасажирів не всім сподобається. Є хлопці, які самостійно то роблять, у них просто широкі руки і міцні. Вони там стоять і просто їдуть на ескалаторі, але вони тікають від цих кіточок. Для мене просто нереальний квест, важкий, як ти виснажена, мабуть. Ну, так, виснажує очікування, виснажує те, що потрібно багато все ж таки напружуватись, в ліфті це простіше набагато. Але, ну, давайте будемо так. Добре, що супроводжують, добре, що допомагають. Подолала Уляна таку відстань недаремно, бо саме тут, каже, на платформі може розслабитися повною мірою. А поки Уляна відпочиває, провести мені екскурсію Кураж-базаром погодився її чоловік Віталік. Ми час від часу просто, ми не на кожен там приїжджаємо у Кураж-базар, але намагаємося, ну, якомога частіше. І я бачу, як вони постійно вдосконалюються. Тобто, ну, це дуже класно, що в них команда, яка постійно намагається щось поліпшити. Вони тобто одразу... Кураж-базар такий осередок лояльності до всіх так, людей так. Без різних там якихось розділень. Так, абсолютно. Тому що, ну, ми перший раз, коли приїхали, вони сказали, в нас все погано, але нам треба зробити класно. І, ну, ми залюбки допомагаємо консультаціями, а вони виконують, ну, тобто, навіть такі от прості речі. І... Ну, так, давайте його протестуємо теж. Нормальний кут, да, щоб можна було вільно заїхати. Да. І всі локації ключові доступні. Відчуваєш себе повністю нормальним, повноцінним членом цього суспільства. Абсолютно. Щоб вже все проінспектувати, їдемо дивитися, чи влізе візок Віталіка у вбиральні на Куражі. В цілому тут завжди... Перший туалет – це в павільйоні, там, який робили, а це вже новий. Ну, в цілому ми задоволені тим, що побачили. Ну, він такий просторий, да? То можете так, спокійно заїхати на коляці. Це головна, взагалі, така проблема, що туалети зазвичай дуже малі. Тут простору достатньо, якщо потрібно, поручень піднімається. Тому навіть якщо комусь не вистачає місця, то в цілому, ну, тут... Все зручно, насправді. Тому зауважень взагалі в мене немає ніяких. Щоб привернути більшу увагу до своїх потреб, молоді люди із своєї вади зробили забавку для здорових. Для чого це все потрібно? Спеціально привезли сюди імітатори перешкод, які є на вулиці, для того, щоб людина відчула, як це не просто по рівній дорозі їхати у колясці, а ще й спробувала себе на перепонах. От би представники влади сіли у такий візок і спробували піднятися або спуститися сходами. Може б тоді створили робочі пандуси і нормальні умови для людей з інвалідністю. А поки гроші доводиться збирати всім світом. Цього разу вдалося назбирати 562 тисячі гривень, майже 6 тисяч доларів і 550 євро.
А спецпроект «Абзацу Європа за копійки» на фінішній прямій. Нагадаю, за 3 тижні Маша Сєбова мала на меті обіхати 7 країн і витратити при цьому не більше як 200 євро. І от вона вже відпочила в Польщі, Іспанії, Португалії, на Мальті і навіть у Марокко. А закриває свою мандрівку Провансом і лазуровим узбережжям Франції. Як потрапити в Монако лише за 45 гривень? І чи вклалася Маша у 200? Зараз дізнаємось. Я знайду найдешевший паром у французькому Провансі. 50 центів. Навчу, як дістатись у Монако за 1,5 євро. Уявляєте, до Монако? І розповім, де шукати найкрутіші пляжі на лазурному узбережжі абсолютно безкоштовно. І головне, врешті підрахую, скільки коштувала моя грандіозна подорож 6 країнами Європи та 1 з Африки. Наступного ранку після неймовірної вечері біля океану в столиці Марокко я їду в аеропорт, тобто намагаюсь туди дістатись. Зробити дуже-дуже складно поїхати в аеропорт. Є варіант на таксі і єдиний автобус, який ходить дуже рідко і треба слідкувати за розкладом. Але знайти цей автобус ще той квест. В мережі розкладу немає. Мій кауч взагалі не був певен, що він існує. Бо всі їздять на таксі за 20-25 євро. Для мене не варіант. Зрештою, в інтернеті я почала шукати англійською. І єдина інформація – це зупинка, з якої автобус йде. Ось вона. Якщо стояти спиною до вокзалу, то вона навпроти праворуч. Бачите, є просто роздрукований розклад. Розклад французькою мовою. Тобто мені насправді нічого не зрозуміло. Але от це я вже переклала вівторок. 12:25. На вигляд розклад безсистемний. Автобус може ходити раз на кілька годин, тому раджу прийти сюди завчасно, щоб не пропустити. Для мене це дуже дивно, чого в них такі проблеми із транспортом до аеропорту, якщо він знаходиться всього в 8 кілометрах від центру. Коштує квиток 20 дирхам, тобто в 10 разів дешевше за таксі. Всього півгодини, і я на місці. Ух. До наступної зупинки я лечу за 16 євро, і це напрямок мрія. Після красот африканських час насолодитися чимось менш екзотичним, але абсолютно романтичним та неперевершеним. Я у Провансі. До речі, якщо ви не готові їхати моїм маршрутом через Африку, то, наприклад, одразу з Португалії є копійчаний варіант до Провансу. Ось акційні квитки на лоукост взагалі за 5 євро. Лазурне узбережжя, райське місце для відпустки, блакитна водичка, шикарні пляжі, яхти – це улюблений регіон мільйонерів. Але що тут робити туристу з копійками в гаманці? Зараз все покажу. Дістатися до Марселю з аеропорту можна 2 способами. Це автобус, він трошки дорожчий, і є потяг, він дешевший. Звичайно, я вибираю другий варіант. Так, тут одна черга насправді купувати квитки і на автобус, і на потяг. Тому доведеться почекати. Квиточок коштує 5 євро. Мені спочатку потрібно буде сісти на автобус, який довезе мене за 5 хвилин до залізничної станції і вже там пересісти на потяг. Це, напевно, він. Де мій квиточок? Автобусів з аеропорту йде декілька, тому головне не переплутати. Перепрошую, ви на залізничну станцію? Ні. А звідки йде мій автобус? З 6-ї? Ага. Здається, з 6-ї платформи. Якась трошки дивна ситуація. Я мала 5 хвилин проїхати на автобусі, пересісти на потяг і їхати потягом в Марсель. Але ми просто на автобусі їдемо в Марсель. Ми вже всередині міста, нікуди не пересідаємо. Я не знаю, хоча мій квиток підійшов. І я не платила більше. Я не знаю, як це вийшло, чесно. Коротше, я таки переплутала автобус, хоча водій перевірив квиток. Але доїхала навіть швидше. 20 хвилин, і я на вокзалі.
Житиму я безкоштовно у французького каучсерфера. Звуть його Вінсент. Мешкає він у шикарній квартирі із власною терасою на даху. Що треба побачити в Марселі? Я складу тобі список, але будь обережною, Марсель – небезпечне місто. Оце так початок одразу налякав. Хоча Марсель справді вважається кримінальною столицею Франції. Місто портове, тут великий наркообіг і через це розвинений бандитизм. Кауч порадив гуляти тільки в центрі, там спокійніше. Мій Кауч виділив мені свою кімнату. Подивіться, яке в мене ліжко величезне. Кайф. А що там з вікна? От правду кажуть, є один собор в Марселі, який начебто видно із будь-якої точки міста. Так от, з мого вікна видно. Я обов'язково піду на нього дивитись, але спершу... Огляд Марселі усі розпочинають зі старого порту, але я його ще встигну побачити. А розпочну із пляжу. Це може здатись дивним, але раджу вам робити так само. От чому. Справа в тому, що в Марселі не так і багато пляжів, ще менше безкоштовних. Так от, пляж Каталан саме такий, він безкоштовний. Але щоб зайняти тут місце, треба приходити дуже рано. На цьому пляжі все організовано для відпочинку. Безкоштовний душ, туалет, є рятівники, але є й ліміт відпочиваючих, за яким стежить охорона. Якщо прийти сюди у вихідні десь об 11, то людей буде повно і вас можуть не впустити всередину охорона. Чому? Тому що ліміт буде вичерпано. Тому, як то кажуть, хто перший встав, того і тапки. Я приїхала у Будень, ще й погода не зовсім пляжна, дуже сильний вітер, тому місця купа. Але мені якось взагалі не жарко під цим французьким сонечком. Щось мене розбалувала ця Африка спекотна. І море, так. Але що робити, як її дають, такий треба брати. Іншого Середземного моря в мене все одно не буде. А от після пляжу вже можна йти у порт. Пішки десь кілометри два вздовж берега. Поблизу пляжу на пагорбі знаходиться палац ду Фаро. Він і сам по собі дуже гарний, але поряд знаходиться ще оглядовий майданчик. І от він – це щось. Майданчик дуже вигідно розташований, тому що з одного боку відкривається вид на порт старий, який знаходиться наче в такій затоці. Навпроти – кафедральний собор та форт, а з третього боку – відкрите море. Звідси можна отримати загальне враження, а далі вже дивитись предметно, бо є на що. Марсельський порт – це наче виставка або музей гарних яхт. Хоча вони тут ще відносно маленькі, це не межа для французької рів'єри. Трошки пізніше я дізнаюсь, що таке справді дорогі яхти у Монако. Тут, напевно, навіть не мільйони запарковані, а мільярди. Хоча й в Марселі є окремі екземпляри. А це вже навіть на яхту не схоже, це скоріше величезний корабель. Он гелікоптер зверху і то маленький поряд із нею. Я той гелікоптер взагалі ледь помітила на тлі яхти. Економному туристу у порту теж є чим зайнятись. Покататися задешево на яхті, звичайно, важко. А от на паромі, будь ласка, за 50 центів. От він. Зупинка знаходиться посередині бухти з обох боків. А якщо б в мене був проїзний на звичайний транспорт, то мені взагалі було б безкоштовно. Бо це звичайний міський транспорт. Так, навіть тут треба квиточок завалідувати, я так розумію. Є. Паром, щоправда, йтиме всього 2 хвилини, тому що затока дуже вузька. Паром йде крізь затоку між запаркованих яхт. Дуже класно, але дуже швидко. Хочу ще. Із правого боку порту знаходиться дуже незвичний музей. Цікавий не так своїм наповненням, як будівлею. Музей цивілізації Середземномор'я відкрили всього 4 роки тому у надсучасній будівлі, а ще під неї зробили спеціальний пішохідний мостик, який з'єднує 2 береги. Мостик, щоправда, не маленький – 115 метрів. Я навіть не знала, що Марсель славиться такими сильними вітрами, наче я десь біля океану, а не біля моря. Аж зносить!
Будівлю та медіотеку, до речі, можна подивитись безкоштовно. Платити треба тільки за експозицію. Усередині музей наче величезний паралелепіпед з бетону, але ззовні він прикрашений металевими візерунками. Тут якісь показують документальні фільми, але французькою. У залах сучасна експозиція, але мене найбільше зацікавив дах. На даху можна абсолютно безкоштовно взяти ліжак і повалятися з видом на море. Щоправда, загорати тут не раджу, бо будеш весь полосатий потім. Я так тільки секундочку полежу. І з кожною секундою цивілізації цікавлять мене все менше. Піднятися мене змусив лише голод. Щоб бюджетно перекусити в Марселі, зазирніть в одну з місцевих буланжері. Їх по місту, напевно, сотні. І можна за кілька євро купити собі сендвіч. Але ви подивіться, що це за сендвіч. Зараз я вам покажу. Ви просто подивіться на його розміри. Він як моя голова, реально. І тут хамон, камамбер, все, що треба. Класичний французький перекус. Щоправда, мені його вистачить на півдня точно. То чи оливкова олія, салат і помідор. Мені здається, одразу видно, що французи люблять попоїсти. Шукати такі буланжері із випічкою раджу трошки на околиці центру. Там можна зекономити 3-4 євро на сендвічі. Хоча далеко за межі центру я не відходжу. Пам'ятаю пораду Вінсента про кримінал. Ось там високо на горі знаходиться найвідвідуваніша пам'ятка у Марселі. Я навіть боюсь подумати, як важко буде туди дійти. Але кажуть, що це реально зробити за півгодини. На пагорбі знаходиться місцевий Нотр-Дам. О, ще довго. Мені здається, це ніколи не закінчиться. Але чим вище піднімаєшся, тим кращі краєвиди, причому на 360 градусів. Але звідси Марсель як на долоні. Клас, просто клас. Нотр-Дам-де-Ля-Гард не дуже схожий на свого паризького брата. Храм світло-смугастий і на вершині його величезна фігура Мадонни – 11 метрів позолоченої статуї. Вхід у базиліку, до речі, безкоштовний у будь-який час. Це наче компенсація за важкий підйом. У такому вигляді базиліка існує з 18 століття, а до цього на пагорбі була старенька часовня. Всередині храм теж світлий, смугастий і дуже мальовничий. Не так, як більшість католицьких соборів. Тому зайти варто, тим паче, безкоштовно, що тепер рідкість для Європи. Мені таки пощастило не зустріти жодного злодія у Марселі. Дуже навіть симпатичне місто. Але вночі по вулиці я, про всяк випадок, не ходила. А от на наступний день у мене грандіозні плани. Я їду на Лазурний берег за 5 євро. Речі я залишила у каучсерфера, бо ввечері повернусь, щоб звідти полетіти додому. Виток на автобус я шукала завчасно завдяки ось такому додатку. Називається GoEuro. Просто забиваєш пункт А і пункт Б, а він пропонує найдешевші варіанти від перевізників. Подорож на цьому автобусі – це наче окрема екскурсія Провансом. Ось так дешево і швидко я дісталась у місто, про яке без перебільшення мріють мільйони. Ніцца – сонячне місто, де за статистикою сніг випадає лише один день на рік. Тут ніколи не буває заторів, місце тотального відпочинку. От гуляєш містом і таке враження, наче тут ніхто навіть не працює, усі релаксують. Ще Ніццу називають містом маленьких песиків і їхніх хазяїв, тому всім туристам радять дивитись під ноги. Перш за все, у Ніцці я хочу взяти морозиво, причому найкраще. Місце називається Феноччо. Раджу йти сюди, якщо любите нестандартні варіанти. Тут, мені здається, 50 видів чи скільки, неймовірна кількість. Але я хочу щось особливе і незвичне. Так,
Є морозиво з оливками, є морозиво з томатами і базиліком. А ще з фіалкою, кактусом, авокадо та смаком пива. Кажуть, ні, це єдине місто у світі, де можна таке скуштувати. Тому я наостанок вирішила себе побалувати. Бонжур, one томат базилік. Коштує воно 2,50, але це реально найкраще морозиво у Ніці. Ну що, зараз дізнаємось, яке воно. Я наче їм або салат, або піцу, але при цьому солодку. Ну, з базиліком окей, але морозиво з помідорами. В мене розрив шаблону. Я можу сказати, смачно, але це для поціновувачів екзотики. Це найбільш дивне морозиво, яке я їла в своєму житті. А от і він, лазурний берег Франції. Звичайно, саме заради нього сюди і їдуть. Знаменита англійська набережна – це, напевно, найкраще місце для прогулянок у Ніці. З одного боку завжди море і так 5 кілометрів. Французький променад – це саме про неї. Англійська набережна, так само, як і пляжі під нею, тягнеться вздовж усього міста і закінчується аж в аеропорту. Водичка така лазурна, така блакитна, просто як у мрії. А от берег тут скрізь з великої гальки, тому варто брати пляжне взуття. От могли б брати за вхід по 10, по 15 євро, я впевнена, що платили б. Але ні, пляж тут безкоштовний. І скільки я йшла набережною, жодного платного пляжу не знайшла. Але купатися я сьогодні буду в ще крутішому місці. Подивитись Ніццу – це добре, а от подивитись ще й Монако – це взагалі шикарно. Доїхати до сусідньої країни можна на автобусі номер 100. Вирушає він від зупинки Порт. Пам'ятайте про це, бо в інтернеті пишуть, що стартує він на площі Гарібальді. Це неправда, перевірено на собі. Квиточок має коштувати всього 1,5 євро, уявляєте? До Монако. Водій справді взяв 1,5 євро. Круто! Автобус їде наче екскурсійним маршрутом. Повз усі ці бухти та блакитні лагуни. Там такі краєвиди, це щось. Скрізь лазурний берег. І лайнер. Ого, який величезний лайнер. Я навіть із місця свого встала, аби насолодитись. Не знаю, чому тут дивуватись? Не думала я, що перша зупинка в Монако – це тунель. Монако знаходиться на скелях. Території мало, тому багато доріг збудовано під горами. А взагалі площа Монако – це 2 квадратних кілометри. Менше в світі тільки Ватикан. Але при цьому кількість мешканців на квадратний кілометр тут найщільніша в світі. У Монако, як ви розумієте, не так багато туристичних пам'яток навіть для багатих. Що вже казати про туристів із копійками. Але на одну з них ходять подивитись усі – палац принца Альберта ІІ. Якщо придивитись, то палац принца, він наче побудований в якихось різних архітектурних стилях. Там вежу добудували, там ще щось. Але насправді цьому є конкретне пояснення. Поки в інших країнах Європи змінювались королі, змінювались династії, змінювались палаци, у Монако була стабільність. Тільки оцей палац. Йому понад 800 років і майже весь цей час у влади в Монако одна й та сама династія – Грімальді. І бажано її не переривати. Якщо коли-небудь династія Грімальді таки перерветься, то князівство перейде у юрисдикцію Франції. Це, до речі, прописано в Конституції. Тому уявіть, який у них стимул продовжувати рід. Чому Франції? Бо з усіх боків Монако оточує саме вона. І вона ж охороняє суверенітет Монако. Щодня з Провансу сюди приїздить понад 30 тисяч людей попрацювати у золотій жилі. Тут, напевно, навіть не мільйони запарковані, а мільярди. Оце вже рівень. Подивіться на їхню кількість. Крім яхт, тут ще й автівки. Ого, яка. До речі, зі Словакії, не з Монако. Нормально.
центрі я натрапила на отакий офіс з рекламою. Це, я так розумію, місцеві ціни на нерухомість. Так, що тут у нас? Все по знижці. Так, 4 мільйони – це ж однокімнатна квартира. 4 мільйони євро! Це острів можна якийсь купити за ці гроші. Це ще було дешево, тому що двокімнатна – вже 9 мільйонів, а вілла, власна, 29 мільйонів. Я дорожчої нерухомості ще не бачила. Хоча про що мова, якщо тут навіть вдень на сонці горять ліхтарі. Я так розумію, зберігати електроенергію – це взагалі нижче рівня. Економити тут, здається, не прийнято. 2 кілометри Монако діляться на 4 міста, які злились між собою. Отак від Монако-Віль, місто, де знаходиться Палац Принца, я дійшла у Монте-Карло до одноіменного казино хвилин за 15. Це найвідоміше казино світу. Щоб зайти туди, навіть не грати, потрібно все одно заплатити. І навіть з грошима у джинсах вас туди не пустять. Дрес-код і 12 євро за квиток. Я їх витрачати не буду. Взагалі у Монако 5 казино. Саме гральний бізнес зробив князівство таким привабливим для туристів, а місцевих – такими багатими. Але має ж бути і тут щось просте, близьке народу. От хоча б супермаркет. Мені надзвичайно цікаво, за якими цінами купують продукти мешканці Монако. Я знайшла супермаркет, хоча це було нелегко. Він, здається, єдиний на Рю де Генец. Що в нас тут? Персики 3,90. Іспанські помідорки, французькі по 3 євро. Отакі от чері в нас коштують набагато дорожче, бо тут євро. Різна шинка. 2 євро, 2, 3 євро. Ну, я не скажу, що це космічно. Тут сосиски взагалі за євро. Це класичні ціни європейських супермаркетів. О, а 2 стейки свинини – 2,45. Ну, це вже не 10. Вершкове масло – десь євро 85 або 2 євро. Єдине, що чомусь коштує відчутно дорожче – яйця. Так. А от яйця – продукт дуже дорогий. 6 яєць, 2,59. Це 6, не десяток. Але загалом, виходить, тут із маленькими грошима можна вижити. А маленький камамбер – євро 61. Це дешевше, ніж у нас. І мені здається, я зрозуміла, чим я буду обідати. Я набрала собі їжі на обід. Шикарний обід з камамбером, шинкою, багетом. Всього на 3 євро. Разом з усім добром я йду на берег. Напевно, єдине, що можна в Монако зробити абсолютно безкоштовно – це сходити на пляж. Але й це непогано. Кажуть, нещодавно тут робили опитування, чи не проти люди, якщо пляж зроблять платним. Ну, я не знаю, що сказали люди, але добре, що поки що нововведення такого немає. Пляж Лавротто відверто невеликий, хоча, як і все в Монако. Таке враження, що ці береги підлаштовані тільки під яхти. Але вода й справді лазурна. От тут я вже точно поплаваю. Кращого місця на лазурному березі Середземного моря вже не придумаєш. Все ж таки на лазурному березі водичка ідеальна. Назад я їду тим самим шляхом Ніцца-Марсель. Полетіти із Провансу прямим рейсом у Київ коштує не менш як 500-600 євро. Тому найзручніший варіант – лоукост до Варшави із стиковкою в Брюсселі. Виходить, переліт Марсель-Брюссель – 12 євро, Брюссель-Варшава взагалі 6. Далі автобусом у Київ. Але настав момент істини. Час підрахувати, скільки я витратила на свою мандрівку. Я розумію. Відпочинок за копійки. Я відвідала 6 південних країн Європи. А тут океан, до речі, вже зовсім інший. Я знаходжусь зараз на найпівденнішій точці Португалії. Та одну африканську. А тут наче в лампі Аладдіна. Я пірнала на Мальті. Хоча найдешевший тур сюди коштує 600 євро. Дивилась Гауді у Барселоні. Неймовірне видовище. Тижнева путівка сюди коштує від 700 євро. А ще я серпала у Порту.
скерувала приватним човном у пару. Мені подобається. Хоча гарячий тур в Португалію без човнів і серфінгу коштує від 500 євро, ще й 400 за переліт. І наостанок я вирушила на Лазурне узбережжя, куди тури стартують від 1000 євро. Тут, напевно, навіть не мільйони запарковані, а мільярди. А я зробила це за копійки, адже на все, включно з перельотами. Житлом. В хостелі є басейн власний. Їжею. 25 центів. І навіть розвагами. 50 центів. Я витратила 268 євро. Це у 8 разів дешевше, ніж аналогічний тур. Тож Європа за копійки, ще й лакшері – це реально.